Купюри, дверні ручки та поручні автобуса. Вірус постійно може потрапити під руки, бо деякий час живе на брудних поверхнях. Через це пан Олексій придбав антисептик для усієї сім'ї. Пляшка об'ємом 300 мл стала у 200 гривень. Особливо, якщо в общественном транспорті пользуюся. От я зараз приїду домой, теж ж сразу руки мою там. І пользуюся цим антисептиком. Альона працює кухарем. Розповідає, на роботі санітарна обробка кожні 2 години. До гігієни також змалку привчає й доньку. В школі у неї з собою є. Ну, зараз, звісно, не ходять, а в школу я купила спеціально, тому що ну, не завжди можна как бы, руки помити. І у них там таке діло було, що отоплення відключили, вода холодна, как бы, ну куди. Проте в аптеках розчину просто не знайти. Разом із масками люди змили з прилавків усі дезінфекційні засоби. Масок і антисептиків немає. Коли зникли з продажу? 2 дні тому. У сусідній аптеці кажуть, засобу для дезінфекції немає вже тиждень. Ті, які ще, допустимо, ну, чуть-чуть впрок взяли, які були, да. Вот. Но сейчас, конечно, нет. По той простой причине, что этих антисептиков, ни масок нет на поставщиках. Хорошо вот промываем части рук. Потом берем пальцы, межпальцевые отверстия. Таким образом, вот такими движениями и вот такими движениями. Як правильно користуватись антисептиком, нам показують епідеміологи. А ще зазначають, зробити такий розчин можна самому. Потрібні лише етиловий спирт і гліцерин. От бутилочка із-під спирту, яка продається, 100-грамова баночка, значить, оттуда відливаєте 15 мл спирту і додаєте 15 мл гліцерина. От взбалтовується ця як болтушка. Знайти в аптеках складові для антисептика набагато легше, ніж готовий засіб. 100 мл етилового спирту коштують 25 гривень. За гліцерин правлять від 10 до 20. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує налити ще 2 інгредієнти – 3% перекис водню та дистильовану воду. Сюди ж для аромату можна додати кілька крапель ефірної олії. Пляшку готової суміші обов'язково треба підписати, аби не переплутати з чимось іншим. А ще не гребуйте звичайним милом, щоб берегти здоров'я. Максим Чумак, Володимир Безублюков, телеканал «Донбас».